У селі Сокільники біля Львова із 2018 року зводять школу на 660 учнів. На той час кошторис будівництва становив 200 мільйонів гривень. Через повномасштабне вторгнення у 2022-му будівництво зупинили. А в липні цього року Мінфін погодив кредит місцевій громаді на 1 мільйон 200 тисяч євро. Це понад 50 мільйонів гривень. Водночас кошторис будівництва по документах зріс до півмільярда гривень. Місцева жителька Уляна Солонюк, яка є головою громадської організації «Зручна громада», каже, що ще торік загальний кошторис робіт становив 350 мільйонів. Коригується бюджет, і він буде понад 500 мільйонів гривень. До прикладу, я читала в інтернеті про те, що підземна, під землею школа у Харкові коштує станом на сьогодні, збудована 100 мільйонів гривень. То мені цікавить одне питання, як в сільській місцевості школа може коштувати понад 500 мільйонів гривень. На думку Уляни Солонюк, доцільніше було б поліпшити умови у тому приміщенні, де зараз відбувається навчання. В нас в Сокільниках є старша школа і молодша школа. В школі немає їдальні. Школа в центрі Сокільник в задовільному стані, принаймні старий корпус, хоча в молодшій школі, де навчається мій син, також є проблеми з вологістю, і ми не бачимо, що вирішується. Голова громади Тарас Сулимко зростання кошторису пояснює інфляцією та подорожчанням будматеріалів. Будівельні матеріали подорожчали на 2,5 рази, то відповідно і, напевно, і тому і коштори підскочив зразу на таку суму. Виглядає, що ніби вона дуже страшна, але також великий вплив на ціну було те, що згідно ДБНами, згідно теперішнього часу, військового стану, неможливо будувати школу, якщо немає укриття. У 2018 році таких вимог не було. Дуже вплинуло на цінову політику. Це укриття, яке буде коштувати десь приблизно 80 мільйонів, яке був один варіант – це розташувати його під стадіоном. І Тарас Сулимко каже, що сума кредиту не 500 мільйонів гривень, а 53. Його взяли, аби законсервувати школу, адже на недобудованому об'єкті вже почалися руйнування і підтоплення. На сьогоднішній день ми провели тендер тільки на 80 з хвостиком мільйонів для того, щоб законсервувати і залишити цю будівлю для майбутніх поколінь, щоб вони могли докінчити після вже закінчення війни. Його треба накрити, його треба закрити, засклити і відвести ті дощову воду відповідно від самого приміщення, тобто зробити водовідведення. А в карпатському селі Либохора на Львівщині нову школу будували 15 років. У селі на 2 тисячі жителів буде навчальний заклад на 365 учнів. Документацію на зведення школи почали виготовляти у 2004 році, але потім проєкт став довгобудом. Та у 2023-му на добудову виділили 10 мільйонів гривень, розповідав тоді начальник відділу технічного нагляду обласного департаменту освіти Богдан Прокопчук. І будівництво продовжили. Так воно виглядало минулого року. Тут є настелена на низ плівка, на нього двійний слой отеплювача, і потім після нього ще буде йти 5 см розтвору. Та сама процедура буде проходити на першому поверсі, щоб тепло теплити низ. А вже 1 вересня цього року тут планують розпочати навчання школярів. Школа у Либохорі – одна із 4 навчальних закладів на Львівщині, яка є недобудованою, каже керівник департаменту Олег Паска. Залишкова вартість 77 мільйонів, займається управління капітального будівництва ОДА. Нижня Яблунька там 6,6 мільйона, залишилося теж 26-му році планують повністю завершити всі роботи, хоча зараз діти там навчаються в цій школі. І ще є в Запитові школа, яка добудовується, там 5 мільйонів для завершення робіт.
Цим займається місцева громада. Село Шевниця, там інша ситуація, там просто зараз нема коштів для того, щоб то завершити цю школу. Сподіваємося, що в наступному році або місцева громада, або з інших джерел вишукають кошти, щоб це завершити. А так виглядає зараз недобудована старша школа номер 41 у Брюховичах, уже на території громади Львова. Поруч старий корпус старшої школи. Тут, попри стан приміщення, ще вчаться діти. Але умов для цього нема, каже голова місцевої ініціативної групи зі спорудження нового закладу Мар'яна Дячук-Ставицька. Змушені переїжджати до Львова до школи або в Бірки. Маючи в Брюховичах недобуди, ми мусимо возити дітей. Жінка має доньку, ученицю молодшої школи. І каже, сподівається, що її дитина перейде вчитись до нового приміщення, що має бути облаштоване за всіма освітніми вимогами. Там має бути два спортзали для молодших і для старших. Там має бути актовий зал, там має бути їдальня, де зверху харчблок, а знизу готування. Має бути окремий клас для інформатики, якого в нас немає. Має окремий клас там для хімії, для біології, де мають бути санвузли, де мають бути передягальні. Тобто я вроді нічого такого не говорю, нереалістичного, але для нас це типу велике щастя, тому що в нас такого немає. За словами керівника міського управління освіти Андрія Закалюка, зараз у мерії проводять ще раз перевірку всієї фінансової документації щодо будівництва цієї школи у Брюховичах. І після завершення усіх потрібних процедур завершуватимуть роботи у новому приміщенні. Проведені процедура торгів, є обрана компанія-переможець. Сума угоди становитиме 229 мільйонів гривень. Левова частка цих коштів – це є кошти Європейського інвестиційного банку, з яким, власне, підписана угода. Станом на сьогоднішній день завершується процедура торгів на визначення переможців, тих, хто буде здійснювати технічний нагляд. І також є ще один тендер – це є на проведення послуг інженера-консультанта. Коли ми вже будемо мати весь цей комплекс, то, власне, і будуть підписані угоди з технаглядом, з інженером-консультантом, ми зможемо приступати до виконання робіт. За словами Андрія Закалюка, планують хоча б частину приміщень школи у Брюховичах здати в експлуатацію у вересні 2025 року. І загалом, за його словами, на території громади Львова є два незавершені будівництва шкіл. Окрім школи у Брюховичах, триває будівництво корпусу гімназії «Провисінь» на вулиці Тракт Глинянський у Львові. Своїми думками щодо цієї теми діліться у коментарях, підписуйтесь на канал «Суспільне Львів» та на наші сторінки у соцмережах.